Коли нема тебе, не треба мені небес, не треба мені небес. Іван Наві презентував кліп на романтичну пісню «Коли нема тебе». Сам артист запевняє, що ця композиція повністю змінила його ставлення до життя. Колись в свій час я думав, що головна кар'єра в житті і друга половинка, ну буде, ні, то не буде. Після цієї пісні, коли я її записав, тому що пісня не моя, Андрій Осичук її написав, я зрозумів, що в нашому житті насправді все, що ти робиш для когось, заради когось. Заради другої половинки, як правило. Ту саму другу половинку герой Івана Наві обиратиме у кліпі. Серед претенденток з десяток красунь. Я буду робити свій вибір. Він буде непростий, тому що близько 10 дівчат, але все-таки вибір я свій зроблю. Режисером відео став товариш співака Володимир Шурубура. Він зняв для Наві попередні ролики «Такі молоді», «Закохуюсь» та «Це вона зірка». Він до мене прийшов, каже: «Чувак, є ідея. Не буду сильно тобі пояснювати, просто довірся мені». Заради запаморочливих кадрів Іван Наві поборов страх висоти і сів за штурвал літака. Емоції не передати, зараз будемо злітати. Коли ти в небі, і тобі інструктор передає штурвал, і рука досить того, ну і так все всередині трясеться, тобі передають цей штурвал, і він каже, типу, керуй. І це настільки круто, коли ти не на землі, і ти маєш можливість керувати таким апаратом. Після такого екстриму Іван хоче продовжити боротися із фобіями і планує найближчим часом стрибнути із парашутом. Ну а кліп на композицію вже можна побачити в ефірі каналу М2.